Політика – це мистецтво компромісів і мистецтво можливого. Нас 20 депутатів Верховної Ради. Для прийняття рішення треба 226. Тому моє завдання як лідера політичної сили у тому числі шукати компроміси, щоб досягати результат. Головне – не забувати, заради чого ти шукаєш ці компроміси. Так от, наше головне завдання, якщо ви задали про бюджет, одне – це радикальне підвищення доходів громадян. Мінімальна заробітна плата, мінімальна пенсія, соціальні допомоги тощо. Коли ми говоримо про те, що бюджет має бути бюджетом оборони, не буде ніякої оборони, якщо не буде економічного росту. Не буде ніяких соціальних видатків, якщо не буде економічного росту. Тому команда радикальної партії, я, мої колеги, зокрема Віктор Галасюк, інші, ми пропонуємо не просто, всі хочуть ділити бюджет, а ми, на відміну від усіх інших, показуємо, де треба взяти гроші, щоб запрацювала економіка. Тому що нам вигідно, ми в опозиції, ми опозиційна політична сила, але нам вигідно, щоб працювала економіка, тому що я українець і мені немає куди їхати з моєї рідної країни. І коли буде сильна економіка, буде сильна країна, значить це буде і мій успіх. Тому ми пропонуємо цілий ряд ініціатив, що треба зробити для того, щоб наповнити доходи бюджету, щоб ми мали можливість удвічі підняти мінімальну зарплату. Уряд наступного року планує підвищення зарплати 160 гривень на весь 2017 рік. А ми кажемо, що мінімальна зарплата має бути 3,5 тисячі гривень на місяць. Ми порахували, що мінімальна пенсія щомісячна для того, щоб покривати видатки елементарні, має бути 3 тисячі гривень на місяць. І коли мене влада каже, що вони не можуть цього зробити, ми кажемо, де взяти для того, щоб знайти ці гроші на підвищення мінімальної зарплати пенсій. А гроші тільки в одному – відновлювати економічне зростання. Для цього треба підтримка національного одним виробника. Одним законом ти ж не доб'єшся цього, тому правильно? Ми запропонували 20 мінімум законодавчих ініціатив, зокрема створення експортно-кредитного агентства, індустріальні парки, агентство підтримки малого бізнесу, державний банк відбудови, державне приватне партнерство і цілий ряд інших інструментів, які в підсумку дадуть одне – робочі місця для українців, підвищення доходів громадян. Тому що якщо ми хочемо розігріти економіку, єдина можливість розігріти власну економіку, щоб людей в кишенях були гроші, щоб їм було щоб чим піти, щоб тобі, їм було так, чим піти в магазин і купити продукцію. Коли в них буде можливість купувати, тоді буде працювати малий і середній бізнес і працюватиме економіка. Якщо в людей в кишені не буде грошей, ніякі імпортні кредити не допоможуть. Тому що це разові інструменти, але вони не вирішують радикально покращення доходів громадян. Лише один інструмент.